і до нашої студії завітав Дмитро Геращенко, організатор міжнародного напівмарафону. Доброго ранку вам. Отже, вже завершальний напівмарафон. Вже буде цього цієї неділі, і він такий гучний марафон, тому що про нього вже знає майже все місто Миколаїв. Хочемо почути так. Деталі від вас. Може, хто ще не знайомий, хто ще не чув від першого джерела, що це за марафон, чому 5 міст і чому завершальний етап саме у нас в Миколаїві. Це такий масовий біговий захід. Миколаїв – шосте місто, насправді, в цьому році, де ми проводимо. П'яте в частині гран-прі. У нас 5 міст приймають участь в наших гран-прі. Гран-прі – це 21 кілометр, який біжать учасники в кожному з міст. Суми, Полтава, Чернігів, Черкаси і Миколаїв. У Миколаїві буде завершення, і тут ми визначимо переможця гран-прі. Це близько 100 людей, в тому числі іноземці, які бігли всі 21 кілометр в всіх цих 5 містах. Що це за захід? Варто просто відвідати і відчути його, бо словами передати складно ці емоції. Це насправді свято, свято здорового духу, свято яскравих емоцій, свято перемоги, свято покращення якості життя. Кожен учасник це відчує, кожен учасник, перетинаючи фінішну пряму, стає інший. Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі те, що кожен учасник іде на такий захід з викликом. А зможу чи не зможу? І неважливо від дистанції, це там 300 метрів дитинка, чи 3 кілометри дорослий, який не бігав після школи там 20 років, чи 21 кілометр студент Української академії лідерства, наприклад, який теж ніколи не бігав, а зробив собі виклик, і він фінішує, і він собі скаже, я можу. І це я можу потім починає фонити на всі інші сфери життя. І всі інші сфери життя з цим я можу стають інші. І так змінюється якість життя людини. А в цьому році у нас вже взяли участь 15 тисяч таких людей. А це зміни в сім'ї, а це зміни тих, хто дивляться на ту ж Тетяну Воротиліну, яка залізною ногою долає там 21 кілометр. Так, будуть учасники, учасники Іван Гешко, чемпіонат світу з бігу, так. Валентина Полтавська. Декілька слів, так, будь так. Ласка, про цих гостей, що до нас так, завітає. Іван Гешко – це легенда, я б сказав, світового бігу. Це українець, який вперше в світі перегнав чорних на дистанції 1500 кілометрів. Перший білий. Він планує приїхати також в Миколаїв. А Валентина Полтавська – це також легенда, в неї там безліч перемог світового рівня. Їй вже за 40, здається, вона до сих пір виграє міжнародні змагання на дистанції. Приємно, що вона також долучилася. Це Тетяна Воротиліна, яку я згадав. Це кожен з 1500 учасників, який вийде на старт, він герой. Наприклад, бігтимуть рятувальники 10 кілометрів, три чоловіки, які будуть в повній амуніції, пожежні. Це там плюс 15-18 кілограм. Будуть бігти військові, які нещодавно повернулися зі сходу. Забіг мужності. Забіг мужності 3-кілометровий, але більшість із них буде долати дистанцію 21 кілометр. Таких людей варто підтримати, таких людей варто побачити, варто підтримати поряд пліч-о-пліч і взяти з них приклад і керуватися з ним в своєму житті. Тобто я так розумію, що головний меседж марафону, головна ідея – змінити. Змінити життя кожного учасника. Життя. Насправді біг – це просто. Найскладніше в бігові – взути кросівки і вийти на двір. А далі все просто. Навіть перешкоди, там вітер, дощ, сніг, вони стають приємними і драйвовими в цьому процесі. А це все переноситься на життя, і коли потім людина зіштовхується в житті з якимись перепонами, вона згадує, як вона бігла там в мороз, я про себе говорю, або в дощ і сніг з вітром. Ви бігали в мороз, в дощ і сніг, звичайно, тому що коли... це не перший і не єдиний ваш марафон у вашому так, житті. Так. Ми на своїх стартах поки що не маємо змоги бігати, бо ми набігуємо більше, ніж учасники, але в організаційних питаннях. Так. А так, зазвичай, ми біжимо десь на інших стартах. В мене там два марафонських фініші на 42 кілометри, тому в повній мірі відчув, що це, як це дисципліновано готуватися, як це долати дистанцію, які етапи там і так далі. І сенс в тому, що не вийшов на тренування, не добіжиш до фінішу. Треба виходити. І зовнішні умови, вони стають просто питаннями, які треба вирішити. І в житті те ж саме.
перепони, які раніше були перепонами і зупиняли, стають просто питаннями, які треба вирішити, і все. Не вони вирішуються складно, довго, але системно, дисципліновано, постійно, принципово і вирішуються. Це круто, дійсно. Я зараз просто надихнули. Так, так. Ви вмієте надихнути як справжній організатор. Щодо вікових категорій, щодо всі всі можуть долучитися. Да, можуть тому, долучитися всі. В мене в мене троє дітей. Найменшому Степану 3 місяці, в нього вже є медалька фінішера на півмарафону. Він подолав 300 метрів свої, правда, проспав всі 300 метрів в коляскі. Все одно. В колясці, але медальку вже заробив. Тому від нуля до безкінечності. У нас є учасники за 80 років, які бігали 21 кілометр. Є 75, біжить Олександр Лукошин, там 70 з копійками. Він біжить 21 з задоволенням. Є Віталій Сердюк, який приймає участь, теж йому за 70, в усіх містах біжить 21. Тому обмежень немає, обмеження зазвичай тільки в голові в нас, зазвичай, які просто треба подолати і вийти. Uh-huh. Дистанції для дітей 300 метрів і 1 кілометр, для дорослих 3 кілометри, 10 кілометрів і 21 кілометр. Залежить від бажання, від там виклику, від прагнень. Ну, все ж таки, підготовка, яка має бути? Підготовка. Зараз такі ризикові, ви надихнулись, каже, я зможу, побіжу в перший раз 20 кілометрів. До 20 краще готуватися. 10 кілометрів можна пройти пішки за 3 години, да, тому вкластися там в ліміт 2,5 години чи півтори години. На 21 краще готуватися, якщо не впевнені, то варто все-таки там 3-10. Ще є можливість там сьогодні долучитися до нас в якості учасника. 3 кілометри – це треба й бігти, виходити і бігти. А діток точно варто дати їм можливість пробігти хоча б 300 метрів. Кожній дитинці ми видаємо медаль фінішера. Так. Вона і дорожить нею, це для неї набагато більше, ніж просто медаль. Це перше можливе досягнення, це розуміння того, що я можу. І я зможу. Я зможу. І колись ця дитинка виросте, вона буде там перед першим екзаменом сидіти, боятися його і дивитись на цю медальку. І згадуватиму, що вона вже здала перший екзамен в 3 роки чи в рік. Ще й батьки мають теж вплинути, правильно? Звичайно, так. Да. Батькам треба почути цю ідею, відчути і дати діткам можливість там відчути себе переможцем. Щодо безпосередньої участі, реєстрації, чи можна зареєструватися, яка кількість осіб вже очікується достатньо велика? Так, ми очікуємо близько 2000, зараз до 1500 вже дійшли, багато долучилися до нас навчальні заклади, дуже багато іногородніх учасників, є іноземні учасники, учасники США і з Ізраїлю. Тому так, у нас міжнародний напівмарафон. Декілька слів можете сказати про цих учасників? Да, США – це учасник, біжить у нас 21 в усіх містах. І з Ізраїлю – це людина, яка особисто, я там частково спілкувався на англійській мові з нею. Ще не знайомі, познайомимося в неділю. Так, буде бігти також. Ну так. Де саме це буде відбуватися? Це буде відбуватися по центральних вулицях міста. Старти фініші всі будуть на вулиці Адміральській, площа Соборна. Старт буде по вулиці Соборній в бік Центрального проспекту. Далі Центральний проспект і вулиця Соборна, основні вулиці маршруту. У зв'язку з цим буде обмеження руху на цих вулицях. До речі, це викликало багато людей коментарів, тому що не знають, що їх буде відбуватися. Так, це зазвичай набуває резонансу. Ми прагнемо як організатори, щоб максимально забезпечити комфорт все-таки. І ми домовилися з патрульною поліцією про те, що вулиці, які перетинають проспект Центральний і вулицю Соборну, будуть пропускатись в ручному режимі. Маршрутні таксі будуть пропускатися по паралельних вулицях. Електротранспорт все-таки не буде рухатися. Час, по якому буде проводитись, з 11 до 14, але в різних точках Центрального проспекту рух буде закриватися пізніше 11 і відкриватися раніше 14. І вулиці перпендикулярні будуть проїзні. Це певна незручність на початку, і з часом жителі міста починають розуміти, що в цьому є дуже багато користі. По-перше, це місто без транспорту, коли можна вийти вулицями центральними, прогулятися з дитячими колясками, насолодитися не автомобілями, які летять з шаленою швидкістю, а містом, своїм містом, зеленим, з класним проспектом,
пройтися по вулиці, яка належить жителям, і відчути її. По-друге, це здоровий дух підтримати учасників. Наприклад, в Нью-Йорку буде проводитись також 4 листопада. Там 2 мільйони жителів Нью-Йорку виходять на підтримку. Всі 42 кілометри підтримка. Всі 5 мікрорайонів закриті транспорт, бо маршрут 42 в одне коло через весь Нью-Йорк. 98 тисяч учасників. Ну, мені задавали волонтери питання, що отримує Миколаїв з цього, і з фінансовим підтекстом. Ми порахували, якщо там приїжджає 200-300-500 іногородніх учасників, кожен з них залишить мінімум 500-700 гривень на ночівлю і на харчування. А якщо учасник їде в Миколаїв, наприклад, побігти, то точно в нього є можливість більше залишити. Якщо помножити ці кошти там на кількість учасників, то це вже там декілька сот тисяч гривень, які приїдуть в Миколаїв, просто залишаться тут. У підприємців, в готелях, в ресторанах, в кафе, в кав'ярнях. Люди стануть багатші. З них підуть податки і так далі. Це якщо говорити про економічну складову. Мені здається, не варто тут все ж на фінансово зупинятися. Таке було питання, от вам відповідь. Да. Звичайно, дух, емоції і здоров'я – це пріоритет. Це все видно буде, і це тому центральні вулиці міста. Завершуючи нашу розмову, хочу запитати вас, ви кажете, зламість, ідея, дух, я зможу. Чи часто у вас виникають такі ситуації, що ви собі говорите, я зможу? Звичайно. Коли ми їдемо в міста організовувати подібні заходи, особливо коли це вперше, ми стикаємося з дуже багатьма питаннями, і це я зможу фонить в кожному кабінеті, при кожному зворотньому зв'язку від партнерів, з якими ми там маємо їх долучити. І це я зможу і дозволяє нам рухатися далі. Ми вам дякуємо. Дмитро Геращенко, організатор міжнародного напівмарафону, який відбудеться вже цієї неділі, 4 листопада. Долучайтеся. Я думаю, що для себе ви взяли ту інформацію, яка вам потрібна, і зрозуміли. До 11 до 14, так нагадаю. Дякуємо вам. Гарного продовження дня. Успіху. При підготовці залишились лічені дні. Безумовно, гарного результату. Дякую.